Андрій Слюсарчук, більше відомий як доктор Пі, намагався завдати собі шкоди. Це підтвердили в пенітенціарній службі Львівщини. Щоправда, запевняють тюремники, це не було спробою самогубства, як напередодні заявила адвокат Слюсарчука. За версією пенітенціарної служби, доктор Пі завдав собі легких поранень. Він порізав передпліччя лівої руки лезом від одноразової бритви для гоління. В СІЗО це називають демонстративним скаліченням. Запевняють, порізи не глибокі. Рани замастили зеленкою і забинтували. За версією СІЗО, почувається доктор під добре фізично, а от психоемоційний стан Слюсарчука називають нестабільним. Я нагадаю, Андрія Слюсарчука звинувачують в шахрайстві та підробці документів про освіту. Доки триває слідство, він перебуває в СІЗО. Те, коли нервово реагує на якісь зауваження і так далі, ну, в цілому поводить себе не зовсім адекватно. Він відмовився від написання пояснення, а усно і зі слів співкамерників слідує розуміти, що саме його нестійкий психоемоційний стан став причиною такого шкодження.